Наслідки атаки на російський десантний корабель щонайменше 23 члени екіпажу. Новочеркаська поранені і ще 33 вважаються зниклими безвісти. Такі дані наводять російські ЗМІ. Загалом на облавку на момент атаки було 77 росіян. Про долю решти поки що не повідомляють. Тим часом у порту тимчасово окупованої Феодосії, де напередодні ЗСУ потопили Новочеркаськ і російський катер, кораблів ще поменшало. Після атаки із Феодосії дриминули ще два російських судна. Достеменно невідомо, які саме. Втім, за повідомленнями Кримреалії, йдеться про один військовий корабель і один катер. На потопленому і ж напередодні Новопечерську, пишуть російські ЗМІ, було кілька тонн артилерійських боєприпасів, 280 ракет для реактивних систем залпового вогню «Град», які здетонували під час влучання запущеної Україною ракети, через що уламки корабля розкидало на сотні метрів, і вони пошкодили будинки.